це програма «Громадський контроль». Говорити ми будемо сьогодні про те, що які зміни очікують на мукачівців та які реорганізації мови йде про об'єкти, де вони могли колись відпочивати, розважатися і займати своє дозвілля. Гості програми сьогодні Олег Казибрій, депутат Мукачівської міської ради, Георгій Їжовський, громадський активіст, Іван Білащенець, фінансовий аналітик. Залишили ми порожнім одне крісло, тому що, на превеликий жаль, ну це вже традиційно, очевидно, так складається, що представники міської влади, ні депутатський корпус від провладної партії чи наближені до них, не змогли прийти до нас на ефір, мотивуючи це різними, скажімо так, власними справами. Ну, тож доведеться вислухати позицію присутніх сьогодні тут. Отже, до вас таке перше питання. Одне з найрезонансніших питань, яке розглядали протягом минулих тижнів, яке перетворилося у справжній скандал, це перейменування вулиць Мукачева. Зокрема, тут вже задіяний і голова обласної адміністрації, і греко-католицька церква, і мукачівці. Власне, думку мукачівців хтось питав в цих речах? Ну, дивіться, насправді, якщо так розібратись в цих речах, це таке сучасне слово, яке дуже охарактеризує добре цей процес, це тролінг. Москаль приїхав у Мукачево, назвав вулицю в Мукачеві Шухевича. Міська влада на чолі з міським головою вирішила взяти і дати відповідь, назвати вулицю одну з у Мукачеві тупик москаля. Насправді це, ну, хтось вважає, що це може дотепно, смішно. Я думаю, що це не дотепно, смішно, тому що ці їхні між губернатором і міським головою війни політичні, ну, від цього страждають лише прості люди. І якщо хтось думає, що у міського голови дуже добре почуття гумору, що це дуже смішно називати такі вулиці, то я думаю, що цим поступком він показав не відношення своє до Геннадія Москаля, а відношення до мукачівців. Тому що, не запитуючи думки не мешканців цієї вулиці, не мешканців Мукачева взагалі, він просто бере, називає вулицю як хоче, в жарт, і веде себе так, якби це Мукачево, це була його власність. Ну, це просто не смішно, а сумно. Ну, власне, розпочалося все з того, що нібито в рамках декомунізації Мукачеві не перейменували вулицю Туриниці. Так, як ви кажете, свого роду тролінг почався від голови обласної адміністрації, який прийшов, перейменував на вулицю Шухевича. Але тут вже і вмішалися церковні справи. Чому? Тому що, ось зацитую зараз департамент інформації Української греко-католицької церкви, після того, як на останній сесії 6 липня перейменували вулицю Бандери на вулицю Гузара, а вулицю Шухевича, цю, яку перейменував Москаль, на вулицю Шептицької. І цитую, отець Ігор Яців, керівник департаменту інформації Української греко-католицької церкви, заявив, цитую, це вважаю спроба протиставити політичних діячів минулого церковним ієрархам, це використання доброго імені і авторитету наших владик для досягнення своїх цілей. Так він сказав про рішення Мукачівської міської. От про це що я говорю, що міський голова, міська влада просто бере і перейменовує вулиці, яким заманеться, не запитує ні думки, ні громадян, ні тих же самих церковних діячів, які б могли десь проконсультувати в деяких питаннях. Ну, ми бачимо ставлення до Мукачівців і його політика, його, як він веде. Ну, власне, конкретно зараз ці мукачівці, які живуть на перейменованих вулицях, чесно кажучи, вони, очевидно, не знають, де вони живуть, на якій вулиці. Думаю, так. Як мер собі представляє, що люди будуть бігати кожен день, перереєструватися в паспорті, тобто міняти прописку. Один день одна вулиця, другий день друга вулиця. Вони грають свої ігри, а людям це неудобство создає. Якщо говорити про інше питання, яке, як ви кажете, пане Георгію, досить таки незручності створює людям, це мова про ДЮСШ. На минулому тижні зібрався справжній мітинг. Так. Розкажіть трошки більше про нього. Ну, зібрався мітинг в першу чергу між пенсіонерами, між людьми, які не можуть собі дозволити дорогі курорти, дорогі віддихи. Вони не мають куди йти лікуватися, вони привикли, що у них кожен рік влітку мають де лікуватися, відпочивати, а цього року цього немає. Чіткої відповіді на сьогоднішній день ми не дістали від мера. Чому басейн не працює? Тобто, що, чи то басейн не у відповідному стані, чи то вони там якусь реорганізацію там щось роблять, це нікому нічого не ясно. Ну, мотивували тим, що його технічний стан ніби непридатний. Ну, а до сих пір був нормальний технічний стан? Пане Іване. Я би хотів декілька доповнити нашого гостя Георгія. Знаєте чим? Саме головне, що наше керівництво нашого міста не думає за наших людей. І коли я мав можливість бути присутній на цьому зборі цих наших людей, які практично висловили свою думку щодо запуску цього об'єкту,
Мені було стидно за цих наших керманичів. Було десь неприємно вислуховувати ті речі, які на цьому мітингу такому стихійному висказувалися, а тим більше було неприємний факт, коли збираються люди, мешканці, виборці, і не один з представників влади не був на цьому, скажімо так, на цих зборах. Запрошували ви представників влади? Я особисто не запрошував, але це питання піднімалося вже і раніше. Мер давав обіцянку, що цей басейн не продається, цей басейн буде працювати, буде розвиватися, але цього ніхто не бачить. Хотів би продовжити, Вікторія. Ну, це, що було неприємно дивитися на ці просто виступи, і для кого, для чого нікому не було навіть бажання послухати, це одне. Я би хотів десь відповісти на це питання, а чому не запустилося? Ну, якщо брати фінансову складову, то я скажу вам більше. Чому прошлий рік, в кінці року, десь по якимось причинам, бюджет виділив 137 мільйонів для встановлення турнікету для запуску того чи іншого? 137 тисяч. 137 тисяч бюджетних коштів було закуплено. Після чого просто не запустили басейн. Це гроші пішли на вітер. Це показує безконтрольність нашої влади до бюджетних коштів. Ми маємо, як я завжди говорю, бюджетні кошти – це кошти кожного з нас. Це кошти, які платить кожна людина, яка працює на якомусь підприємстві, кожний суб'єкт підприємницької діяльності, кожен підприємець малого чи середнього бізнесу. І коли десь є популістичні заяви, що це нам робить мер, то люди повинні знати, це не робить мер, а це робить наша влада за рахунок наших коштів. І ми повинні ці кошти контролювати. Я би дуже хотів звернутися до Олега. Я знаю його активну позицію, щоб максимально використовувати свій вплив, максимально, для контролю не тільки цих коштів, а в принципі всіх коштів, які йдуть на життєдіяльність нашого міста, бюджетних коштів. Я думаю, що це буде зроблено. І якщо зупинитися причини, вони можуть називати дуже багато причин. Але я би хотів десь нагадати історію, як, в принципі, запускався, як жив цей басейн. Давайте ми зупинимося на двох останніх роках. Значить, за два останні роки бюджет ДЮСШ складав, якщо б у 2016 році біля 2 мільйона 600, то у 2017 бюджет склав 3200. Хочу наголосити просто дві-три цифри, де люди повинні зрозуміти, як може жити ця установа при такому фінансуванні. Якщо у 2016 році із виділених коштів з бюджету 90% складала заробітна плата, то можете собі представити, а як жити далі для забезпечення використання бюджетних коштів на оплату енергоносіїв і інші витрати, які необхідно проводити на цьому об'єкті. Не говорячи вже на сьогоднішній день 2017 року. Я би дуже хотів наголосити ще один маленький нюанс. Якщо прошлий рік на оплату за використані енергоносії ДЮСШ було сплачено 600 тисяч, то заплановано на 2017 рік при підвищенні тарифів 137 тисяч. У мене таке питання виникає, чи це не є свідомим доведенням до банкрутства, до непрацездатного стану, і хтось контролює використання таких коштів? Хочу перше сказати на рахунок технічного стану, чому він не працює. Я спілкувався із технічними працівниками. Дійсно, басейн в жахливому стані. Дійсно, є на дно басейну самого багато тріщин, і поточний ремонт не допомагає цьому, тому що вони тріщини замащують, коли набирається повний басейн, йде великий тиск, і це просто не встигається вода набиратися, вона просто втікає. Тобто це не проблема, звичайно, тому що можна зробити капітальний ремонт. Тим більше, що коштів у бюджеті досить багато, і зараз, на даний момент, Мукачево найбагатшим містом області. Якщо взяти... Чому не роблять ремонти відповідні? До чого я веду?
Але кошти не виділяються. Як пан сказав Іван Іванович, кошти виділяються лише мінімальні на ті захищені статті, щоб якось там підтримувати на зарплати працівникам. Навіть, як ви кажете, не виділяють гроші на енергоносії. Це для чого робиться? На даний момент зараз немає ніяких офіційних рішень міської ради щодо ситуації з басейном ЮСШ. Але міський голова був колись офіційно заявляв, що можливо буде така ідея, що залучити на пайовій участі інвестора, щоб він був як співвласником цього комплексу. Що це буде в подальшому, щоб просто ви розуміли? Це буде як ЗАВИ. Це буде спочатку 50 на 50 інвестор місто, потім інвестор за рахунок вкладення знову в акції може розмити частку міста до 3%, як зараз це відбулося ЗАВИ, і це просто перетвориться у приватну чиюсь структуру. Від цього воно і зараз і не відремонтовується, ніяк не виділяються кошти для того, щоб його просто вже добити, щоб вже за копійки потім його продати фактично, і от що з ними буде. Але я просто не розумію владу. У нас у місті є один комплекс спортивний. І вони його хочуть зараз ще угробити. Ну, ми просто не розуміємо, стільки багато коштів, його можна було зараз розвивати. Дуже багато там займається дітей, молоді, просто люди ходять бігати. Ну, зараз дуже популярно спорт. А вони його от просто, ну, як ти дивишся з них з боку, то просто хочуть його вже угробити, довести до ручки, щоб потім його за копійки продати, що коли він буде розруйнований. Добре, з боку міської громади, чи реально ці речі якось контролювати? З боку депутатів, з боку громадських активістів? Піднімати людей, задавати питання меру. Але задаючи питання меру, задаючи питання владі, ніхто ніяких відповідей не дістає. Ну, про великий жаль, не можемо і ми сьогодні почути, тому що повторюся. На рахунок контролю я вам скажу, що фактично нема що контролювати, тому що де-юре зараз заклад функціонує, кошти на зарплату виділяються, офіційних рішень, чи проєктів рішень, чи заяв міської влади стосовно, що буде подальшої долі цього комплексу, немає. Щодо розвитку, ми неодноразово подавали пропозиції, подавали проєкт рішень щодо збільшення фінансування на ЮСШ і на спорт в Мукачеві, зокрема. Тобто є програма підтримки спорту в Мукачеві, не пам'ятаю зараз суму точно, але там виділяється дуже мало коштів взагалі на спорт і на ЮСШ. Ми постійно подаємо пропозиції, звернення щодо підвищення фінансування саме спорту. А звичайно ж ці пропозиції ніхто не підтримує, тому що є міський голова, є в нього своя ручна більшість, як він каже, так вони голосують, і пропозиції інших депутатів чи громадськості взагалі не враховуються. Ну, знаєте, можливо, це буде трошки сарказм, але ті гроші, які вкладаються в розвиток спорту, їх же ж не покажеш. Це не те, що заасфальтовано, аби як вулиця чи тротуар, чи через який за рік проросте трава. Чи не парк. Так, ну чи не парк. Добре. Інше питання теж, яке минулого тижня збурило Мукачівці. Це реорганізація можлива, реорганізація об'єднання школи мистецтв номер 2 і школи мистецтв номер 1. Я пропоную подивитися сюжету, після ми повернемось до нашої розмови. 3 липня в дитячій школі мистецтв номер 2 батьки разом з викладачами зібралися, аби обговорити ймовірне об'єднання з дитячою школою мистецтв номер 1. У людей тут позиція одна – вони проти. Під час зустрічі зібрали підписи та написали колективне звернення. У ньому зазначило, що вбачають у реорганізації порушення законодавства, недотримання належної процедури погодження з громадськістю цього рішення, порушення регламенту міської ради щодо терміну його оприлюднення та інше. Ініціатива міської ради про таку реорганізацію є безпідставною, необґрунтованою, не є об'єктивно аргументованою, без попереднього глибокого вивчення ситуації. На зібрання згодом завітала і начальник відділу культури Мукачівського міськвиконкому. У людей до неї виникло чимало питань. Виявився висновок експертної комісії щодо технічних умов першого школи номер 1, яке зможе охопити такий великий об'єм і учнів, і викладачів водночас. Тобто три офіційних документа, підписаних спеціалістами, ми потребуємо для того, аби продовжити розмову. Батьки кажуть, попередньо з ними ніхто ніяких зустрічей не проводив. Не роз'яснили їм і про переваги та недоліки реорганізації. Люди переконані, їхнім дітям бракуватиме уваги. Адже про індивідуальний підхід до учня не може бути й мови через збільшення кількості вихованців закладу після об'єднання. 6 років будинка культури не мав 80 тисяч населення міста. Ви то знаєте, як начальник відділу культури? Паралізована робота до будинка культури міста Мукачева. Поясніть, будь ласка, давайте повернемося. Проблема раз.
Проводити реорганізацію школи мистецтв наразі недоцільно, вважають батьки. Їхні діти завдяки школі та педагогам зуміли розкрити свої таланти. Взяли участь у безлічі конкурсів, здобули чимало перемог. Тож адаптуватися після реорганізації їм буде нелегко. Зачем за неделю надо было придумать проект, который не нужен никому? Зачем? Ну неужели нету какой-то ланки другой, где вы можете себя проявить и помочь людям, а не делать какие-то проблемы? Намагання начальника відділу культури Мукачівського міськвиконкому Ірини Калії переконати громаду були марними. Не на всі запитання вона змогла дати відповідь. Я до сьогодні і зараз не бачу проблеми в об'єднанні. Не бачу того, що я враховую. Відповіді на питання не було, ні на одне питання. Не було на обґрунтовано ні одну відповідь, ні за рахунок економії, за рахунок злиття не було представників від першої школи, що мало би то дійсно бути. Після тривалих дискусій обурені люди зустрілися з міським головою, який розповів, що проводити реорганізацію дійсно планують. Ще раз вам говорю, так, це була моя ініціатива, я це ні від кого не приховую, я це говорю вам всім відкрито, тут знаходяться зараз і телекамери, і журналісти знаходяться, можуть цю позицію спокійно приймати. Всі погодяться зі мною, що він є експерт чи професіонал в галузі ні освіти, ні культури. Тому якісь ініціативи особисто від вас можете виконувати чи озвучувати виключно в вашому особистому будинку. На то є спеціалісти, відповідно, ви ж мене, я ж вас не перебивала. Ви вже починаєте. Друге, ви почали з того, я мушу підвищити голос, ви почали з того, що які у громадськості проблеми. У громадськості проблем нема. Проблеми є у вас з тим, що ви хочете реорганізувати два навчальні заклади. Наостанок попросили від міського голови висновок бюджетної комісії щодо необхідності оптимізації цих навчальних закладів, рекомендації освітньої та мистецької комісії та рекомендації щодо технічних умов і можливостей прийняття великої кількості дітей та працівників в одне приміщення. Історія реорганізації на цьому не закінчується. Про розвиток подій будемо інформувати вас вже в наступних випусках новин. Отже, я нагадаю, це програма «Громадський контроль». Говоримо ми сьогодні про зміни та реорганізації у об'єктів комунальної власності міста Мукачева. Загалом мова йшла і про дитячу школу мистецтв номер 2, яку прагнуть, очевидно, об'єднати школою мистецтв номер 1. Уже незабаром після цих зборів, бурхливих зборів, стало відомо про те, що комісія при міській раді відтермінувала рішення і, очевидно, що на сесії його вже не розглядали. Пане Олеже, чи відомо вам щось як депутату міської ради про ось такі об'єднання закладів культури? Як зазвичай, такі рішення міської влади, міської ради виносяться в останні дні, щоб люди і громадськість не встигли з ними ознайомитися, усвідомити, що насправді відбувається. Перечитавши рішення, я не побачив там нічого. В рішенні зазначено, що йде реорганізація школ мистецтва міста Мукачева шляхом ліквідації школи мистецтв номер 2 і приєднання її до школи мистецтв номер 1 із передачею всіх прав і всього майна на баланс школи номер 1, в тому числі і будівлі на вулиці Грушевського. Обґрунтування щодо цієї реорганізації, крім того, що буде вивільнення персоналу, я більше не побачив. Тобто з логіки міської влади можна зрозуміти, що цю реорганізацію не пройде для того, щоб звільнити декілька робочих міст і тим самим зекономити кошти бюджету. Ну, це врятує бюджет. Це просто смішно, розумієте? Там ми зараз звільнимо 2-3 викладачів, ми зекономимо 2-3 тисячі гривень для бюджету. Ну, це просто смішно. По-перше, а по-друге, економлячи на кількості викладачів і на їхній заробітній платі, це ж впливає на якість самої освіти, тому що буде менше викладачів, їм потрібно буде бігати завжди між цими школами. І звичайно, що буде менша якість освіти, буде менше дітей туди. Ну, відвідувати ці гуртки. В результаті вивільниться ще одне приміщення. І це є основною метою в подальшому міської влади, міського голови, щоб такі кроки для вивільнення будівлі комунальної власності в центрі міста. От і все. Скільки коштів реально може зекономити бюджет Мукачева, якщо проводити, ось, скажімо, такі об'єднання тих же музичних шкіл? Ну, я би хотів більш детальніше підійти. Олег дуже проаналізував частково рішення сесії, яка прийняла, я думаю, неординарне рішення, тому що, щоб робити якусь реорганізацію,
то треба виважено підходити до цього, обрахувавши всі за і проти, обрахувавши бюджетні кошти. Я думаю, тут причина об'єднання одна. Це є неугодні вчителі, яких треба звільнити, і спираючись на те, що буде економія бюджетних коштів. Ніяких економій бюджетних коштів не буде. Я вам можу це з достовірних джерел сказати, тому що якщо брати економію бюджетних коштів, то нашому керівництву слід подивитися, скільки працюючих було у апараті виконкому у 2014 році, це складало біля 100 чоловік. І на сьогоднішній день, прийнято останнє рішення сесії, їх складає 217. Не враховуючи комунальні підприємства. Це я говорю виконком. Ви можете собі представити, на 117 чоловік стало більше, ніж було на 2014 році. Яка потреба у збільшенні такого штату? Це задовільнити прихоті нашого керівництва, в першу чергу лідера керівництва, тому що десь при хорошому стечені, хорошій роботі в скобочках на нього, він обіцяв молодій команді впорядкувати їх, трудовлаштувати у виконавчий комітет. Це, я думаю, по цьому. Якщо брати конкретно по цій темі, що ми розглядаємо, то це декілька проглядається причин. Це або когось зацікавила будівля, як тут уже не одно є, це будівля і жіночої консультації, це будівля і на Ужгородській бувшого юного техніка, це будівлі інших споруд, це і недобудова чомусь, не знаю чому, будинку культури, той же палац культури. Ну, власне, до будинку культури, так, за секунду повернемося. І ми, от всі ці теми, коли ми піднімаємо, це збурення наших людей, це невдоволення наших людей. Наші депутати, яким ми, і я в тому числі, як мешканець цього міста, делегував повноваження захищати інтереси нас і наших мешканців, на жаль, провладна більшість, яка сьогодні складає у нашій Раді, голосує так, як треба нашому меру, так, як треба нашому керівництву. Ну і прикро, що не можемо почути їхньої думки, тому що, ну, дійсно, хотілося б почути офіційну думку влади, але, ну, на жаль, вони не готові, як завжди, йти. Прошу. Я б ще хотів підтвердити, щоб я не був голослівним, так, щоб не завжди виглядало, що опозиційні депутати завжди проти, не завжди проти, лише ви будете проти. Просто хочу навести приклад, щоб було у нас не такі недалекі історії. Будинок культури. Теж була реорганізація, теж обіщали, що ми продаємо будинок культури, у нас буде потужний палац культури, будинок культури проданий, зараз там магазини, і у Мукачеві немає ні будинку, ні палацу культури. Перше. Друге. Про екоцентр. Також було рішення про реорганізацію, якщо пам'ятаєте, не так давно. Ми реорганізуємо, ми ліквідуємо екоцентр, буде створений потужний заклад позашкільної освіти. Екоцентру немає, а де на заклад потужної позашкільної освіти також немає. Навіть якщо взяти будинок Русиню. Тож, ми ліквідовуємо будинок Русиню, виганяємо звідти Русиню, буде створено будинок нацспільнот. Де він зараз, будинок нацспільнот? Функціонує? Не функціонує. Ремонт зроблений? Не зроблений. Тобто, ну, це треба дивитись у історію не таку далеку, і на основі цих фактів можна спрогнозувати, що буде далі із будівлею цієї музичної школи номер 2. Що казали батьки? Мені взагалі не зрозуміло, навіщо закривати успішно працюючий заклад, тим паче з такими хорошими результатами. Я вважаю, що треба навпаки розвивати, тобто відкривати інші заклади, заохочувати молодь як і до культури, так і до спорту, так і до навчання. Тим більше, нібито кошти в бюджеті вистачає. Достатньо. Здається. Так, так. Значить, що за бюджетні кошти я би хотів сказати? Я наголошував місяців два тому, що при затвердженні бюджету був профіцит бюджету, був 150 мільйонів. 150 мільйонів профіцит бюджету, який був переданий в бюджет розвитку. 150 мільйонів могли використати для забезпечення покращення нашого стану на сьогоднішній день. Як уже Олег наголосив, бюджет – один з найкращих на нашій області. І не використати цей шанс, я думаю, причина була одна – це подумати, як можна чим більше зробити більші
кишені свої, чим перенаправити кошти для задовільнення того чи інших об'єктів культурно-масових і спортивно-масових і так далі. Якщо дозволите, я ще хотів ремарочку на рахунок бюджету, хочу пояснити всім мешканцям Мукачева щодо бюджетної ситуації в місті Мукачеві. В 2014 році, коли був останній рік каденції міського голови Золтана Ленділа, бюджет міста складав біля 400 мільйонів гривень, якщо не помиляюсь, вона навіть підтвердить. Перший рік каденції пана Балоги бюджет вже склав 650. На даний момент бюджет в цьому році плановий 1 мільярд 50 мільйонів. Тобто ви уявляєте, де було 400 мільйонів і зараз де мільярд 100 майже. І це плановий. І з перевикланням буде біля мільйона, мільярда 200. Тобто це колосальні кошти. За ці кошти можна у місті будувати нові заклади спортивних об'єктів, нові музичні школи, а не закривати і розпродувати комунальне майно. І щодо того, що я дійсно зараз на даний момент Мукачево є найбагатшим містом у Закарпатській області. Тому що наш бюджет складає 1 мільярд 50 мільйонів. В Ужгороді 1 мільярд 100 мільйонів, але в Ужгороді населення 120 тисяч, а в Мукачеві 76. Ну, я не думаю, що врятує ситуація звільнення двох-трьох викладачів музичної школи в цьому плані. Комунальні підприємства – це ще одна, скажімо так, родзинка Мукачева, яке тягне бюджетні кошти. Ось, що не сесія, то нове комунальне підприємство. На передостанній у нас створився Центр інформаційних технологій і гучно називається все майбутньою силіконовою долиною. Але, ну, не знаю, у мене, наприклад, як у мешканки Мукачева, є чимало питань. У вас, як у депутатів, не було питань до створення? Було питання. Речі? Нам це питання презентував міський голова на Погоджувальній раді голів фракцій. Скажу вам відверто, я як людина, яка дещо орієнтується в комп'ютерних технологіях, мені дуже сподобалася ця ідея, щоб залучити новітні комп'ютерні технології для управління і організації роботи в органах місцевого самоврядування, тобто у виконкомі, об'єднати це якось з одну систему із разом з школами і з іншими комунальними закладами. Це дуже хороша ідея, але я не вірю у комунальні підприємства, як і в державні, тому що ну це комунізм. В умовах ринкової економіки не може бути така велика частка комунальних чи державних підприємств у місті. Тобто це не буде ефективно використані кошти і не буде якісна робота. От якби ми наняли якусь приватну фірму за кошти і вона нам давала ці послуги, це було набагато ефективніше і якісніше. А зараз ну, у них створили Центр інформаційних технологій. Хто розуміється в сфері IT-технологій, ну, представляє собі приблизно, скільки коштує робота якогось IT-програміста. Ну, ці 10 тисяч гривень, ну, там не буде ніхто працювати в цьому підприємстві і створювати такий якісний продукт. Ну, їхні зарплати починаються від 2 тисяч доларів, ну, якщо так реально розібратися. Тобто, я не знаю, це вже із початку це йде вже якась утопія. Ну, сама ідея хороша, але це не потрібно створювати у формі комунального підприємства. Це можна просто знайти приватне підприємство і замовити послуги, надання від них цих послуг, які нам потрібно. І ще один скандал щодо комунальних підприємств – це МКП «Мукачевський аеропорт». Уже стало відомо сьогодні, що обласна прокуратура звертається до суду через неправомірні дії державних реєстраторів, які у 2015 році передали Мукачеву землі Павшинської сільської ради без жодних погоджень, без відповідних рішень. Це так, як одна із ремарок. Так? І мова там йде про 200 мільйонів гривень. Про порушення на 200 гектарів землі. Пане Іване, ви часто робите аналіз ситуації по комунальним підприємствам. Скільки виділяється загалом коштів із кишень платників податків Мукачева ось на ці всі комунальні підприємства і яка є ефективність роботи? Запитаю пана Георгія як громадського активіста, чи бачить він їх як мешканець міста. Я взагалі не розумію, що там твориться на місці аеродрома. Так як спочатку мер нам розповідав, що там буде футбольна академія, що там якийсь інвестор з'явився. Потім нам розказував, що він там міжнародний аеропорт буде будувати з бюджетом 70 мільйонів гривень. Ніби самому було цікаво, що там буде. Ну, я тебе не лише вам, пане Іване. Ну, я би хотів, не раз я вже зупинявся на цьому питанні, комунальні підприємства, ви настільки, я би хотів звернутися до Ольги, настільки уже загралася наша рада у ті комунальні підприємства, що я вже тепер не знаю, як вони називаються. І що саме головне, комунальне підприємство – це підприємство, яке, я ще раз наголошую, це підприємство, яке повинно заробляти самим себе. Це підприємство, яке створюється для отримання прибутків. Чи є, перепрошую, що вас перебуваю, але чи чули депутати звіт про позитивні прибутки комунальних підприємств хоч раз із цих усіх? У нас, якщо є якісь прибуткові підприємства… Тої ж міліції, тої ж громадського транспорту? Ні, немає. Це, напевно, Мукачів кар'єр. Він вже збитковий.
Ну і зараз вам не нужні то точні цифри, але зазвичай 90% випадках ми їх дотуємо. Не те, що вони не приносять прибуток, крім тої своєї балансу, ну, здійснення господарської діяльності, вони навіть не окупаються. Ми кожен місяць, кожну сесію ми їх дотуємо. Так ось до чого, ну, власне, і веду? До чого? Ну, якщо комунальні підприємства за 2016 рік сплатили в бюджет 167 тисяч, вибачайте, це комунальні підприємства всіх податків. Це мізер, 167 тисяч. Використали, я не хотів би, бо використовуються кошти бюджетників, бюджетних коштів на утримання. Я здивований завжди, на утримання, на виплату заробітної плати. І створюються комунальні підприємства у тих реаліях, коли є комунальне підприємство, воно дробиться, забезпечується певним категоріям людей, які люблять служити владі посади з немалими посадовими окладами, і вони роблять свою роботу. Це починаючи від чистого міста, закінчуючи Мукачівський аеропорт. І ці фінансові всі проблеми, які виникають у них після того, це на майбутнє повинні ці керівники розуміти. Ви будете крайні. Як бувший працівник контролюючих органів, я знаю, як це є. Ніхто із керівництва за вас не заступиться. Це раз. Друге, що я хотів би наголосити. Значить, комунальні підприємства настільки сьогодні є хотів би назвати бюджетожираючим органом, що на подив я не розумію, для чого вони потрібні. Якщо було, допустимо, фірма комбінат благоустрою, для чого робити, ліквідовувати комбінат благоустрою і робити 8 підприємств, які відповідають за парк. Це комунальне підприємство, парк, які відповідають за чисте місто, які відповідають. Для чого це робити, коли ці функції були належали цьому комунальному підприємству? Був один керівник, були два заступника, був бухгалтер. І відповідали за цю роботу, що колись 5 років тому хуже було чи краще. Якщо є гроші для того, щоб використати на модернізацію або вдосконалення паркової зони, то, як колега говорив, заключіть договор з прекрасною фірмою, нехай вона зробить, візьміть на баланс і працюйте, контролюйте, ніхто нічого проти не має. Чому треба запрошувати з Воловця керівника з зарплатою, ну, не менше 10 тисяч? І я його ніколи там не бачу. Ну, це такі питання більш риторичні. Власне, підсумовуючи сьогоднішній громадський контроль, можна ще нагадати про багато цих комунальних підприємств. Так, скажімо, театр, комунальне підприємство. З міського бюджету обходиться 6-8 мільйонів, щонайменше, при тому, що область фінансувала, ну, не набагато гірше. І плюс там ще 2 мільйони на їхню діяльність і на реконструкцію самого театру. Муніципальна поліція, там мова про десятки мільйонів гривень вже йде. Зараз закупила нещодавно, де бачу муніципальна поліція, 2 автомобіля, це 1 мільйон гривень. Ну, а потім купляють автомобілі муніципальної поліції наліво-направо, а потім економлять на двох зарплатах викладачів вчителів музики. Так, якщо говорити... А ще хотів вас перевірити, якщо дозволити, стосовно підприємства, якщо ви дійсно бюджетожираючого, це громадський транспорт. Ось якраз про це я хотів говорити. Це просто колосальні кошти, виділені на... Ну, автобуси стоять на одній з стоянок. Дивіться, я знову ж хочу повторити свою позицію. Я не вірю державні чи комунальні підприємства. Не може в умовах ринку економіки воно функціонувати ефективно. Ніколи не буде менеджмент державного чи комунального підприємства працювати так ефективно, якби воно було приватне. Тому що є приватна фірма чи структура, вона працює в своїх інтересах заробити прибуток, і вона ефективно використовує всі кошти і всі ресурси. А державне, ти знаєте, державне – це нічиє. І так і працюють менеджмент. Тобто у цілому світі немає, у розвинутих країнах бізнесом займається приватний сектор. Державний сектор займається бізнесом лише в якихось соціальних сферах, де це необхідно. Це саме стосується і цього громадського транспорту. Я завжди виступав проти і зараз вам хочу звести свою позицію. Зараз ми виділили лише 40 мільйонів на закупку автобусів. І постійно будемо виділяти кошти на зарплату водіїв, на ремонт цих автобусів, на обслуговування. Воно ніколи не буде заробляти гроші в наших умовах, тим більше в умовах України. Воно не буде, воно прибутковим. А гроші колосальні, 40 мільйонів. Це, якщо порахувати, це кожен мешканець біля 1700 гривень заплатить із своєї кишені за покупку цих автобусів. А кому ж вони, може, взагалі не потрібно?
Вони кажуть, а як нам тоді люди будуть їздити на таких поганих автобусах? Кажу, так а в чому проблема? Ми міський орган міського самоврядування, ми можемо покласти вимоги для перевізників приватних. Повинні бути автобуси і дати таким-то вимогам. Хто хоче, будь ласка, заходіть на ринок, є комісія, перевіряє автобуси, допускаються і вони працюють. Ті ж самі автобуси, але не за наші кошти, а за кошти приватних структур. Для чого купляти автобуси на баланс міста? Вони ж не просто не відіб'ються, розумієте? І зараз до цього воно йде, бо вони закупили 20 автобусів, і на інші 20 в них просто не вистачає коштів. І зараз створили нове комунальне підприємство, яке називається «Мукачів Пас Транс». Кажу, для чого це? Тому що є домовленість із приватними перевізниками, які готові також закупити такі ж автобуси такого ж класу і таких ж параметрів, і працювати на ринку Мукачева паралельно із громадським транспортом. Кажу, для чого створювати тоді Мукачев Пастранс? Ну, вони хочуть створити, щоб це було підприємство наполовину комунальне, наполовину приватне, щоб вони не переживали, що через рік вони закуплять автобуси, а їх із ринку якби не надуть їм маршрути. Ну, тобто риторичне запитання, для чого купляти ці автобуси, якщо якість цих послуг можна було покращити безкоштовно? Просто викласти умови, тендер. Треба такі автобуси, там можна було любі умови класти вплоть до, щоб водій був галстук. Ну, це просто вже фантазія. Ну, цього ніхто не робив, це просто зараз 40 мільйонів автобусів, будь ласка. А що з ними далі робити, ніхто не знає. Я вважаю, дуже хороше рішення би було поставити стандарти на ці автобуси. Так, у світі. Що автобус повинен бути такий. Однозначно. І всі одинакові. Не схоже, можна би було закупити один-два автобуси якісь для соціальних потреб, для школярів чи для якихось пільгових зробити автобус, але щоб просто. Всі маршрути забирати і передавати комунальний. Я хотів трошки додати, але дуже правильно, все дуже правильно висказано. Одну ремарку сказати. От хто вивчав, а я думаю, що кожен з депутатів повинен вивчати, як повинен проводитися конкурс, то ми маємо чітко розуміти, є конкурсне середовище. І якщо за наші кошти, за кошти тих підприємців, тих перевізників, які до сьогоднішнього дня працювали, ми купили автобуси і хочемо конкурувати з кимось, це не чесно. Це не конкуренція. Це за мої кошти купили і кажуть, а ти тепер такий же автобус купи і конкуруй зі мною, хто виграє тендер. Це раз. По-друге, тендер-учасники повинні як мінімум працювати півроку. Півроку на транспортних перевезеннях. Є в конкурсні вимоги. Вони ще не працювали. І як тепер будуть ці тендерні вимоги вдосконалюватися, чи мінятися, чи як, я не знаю. І як Олег підтвердив, для чого нам треба купувати за наш власний кошт автобуси, коли можна було поставити вимоги, кожен один автобус, але такий, з такими вимогами. Три автобуса, п'ять автобусів. І ми би мали і прекрасні умови, ми би мали хороших перевізників, ми би мали забезпеченість працевлаштування людей і не мали би головну боль з бюджетними коштами. Звичайно. Ми, власне, підсумовуючи сьогоднішню розмову, знову ж таки, на превеликий жаль, замість однієї крапки мусимо ставити три великі, тому що є набагато більше питань, аніж відповідей. По питанням бюджетних коштів, по питанням бюджетних, скажімо так, комунальних підприємств, по питанням об'єктів комунальної власності, з чим звернутися до мукачевців на сам кінець? Ну, як депутат, нехай Олег звернеться, він у нас. Стосовно того, що ви кажете, зараз міська влада, міський голова декларує, що на даний момент влада в Мукачеві настільки відкрита і прозора, що такої ще влади за 20 років не було. Але якщо подивитись по суті і професійним поглядом, то такої закритої влади не було ще, напевно, не 20 років, а 40. Тому що всі рішення, як ви бачите, протягуються просто через свою більшість і нікого не запитуються, ні депутатів, ні громадськість, ні активістів, ні педагогів, нікого. Тому я просто дуже радий бачити, що є такі активісти, як Григорій, і в місті, які стурбовані цими проблемами. Тому такі зустрічі з міським головою, як було щодо школи мистецтв номер 2, чи зустрічі стосовно ДЮСШ. Я просто дуже радий, що є активні люди, які не бояться своєї позиції і не бояться висловлювати якусь іншу думку і відстоюють свої права. Я думаю, якщо таких людей буде побільше, то міська влада буде бачити, що громада дійсно активна і вже не можна так дурити, як вони до того зараз це роблять. Тому я б хотів просто усім мешканцям ще раз побажати бути активним, бути професійним, вивчати питання, дивитись і брати участь активно у житті міста. Георгію, що скажете?
Ну, я би в першу чергу хотів би, щоб в тому кріслі сидів хтось від влади і на ці всі питання, ці всі теми, які ми обговорювали сьогодні, щоб ми дістали якусь конкретну відповідь стосовно цього всього, бо нікому нічого не ясно. Я би хотів звернутися по окремим питанням як до одної сторони, так і до другої. До влади би дуже би хотів, так як і Георгій сказав, щоб завжди влада була доступна і була присутня при обговоренні того чи іншого питання, які касаються міста, які касаються життєдіяльності наших простих людей, які сьогодні дуже в тяжкому стані живуть на території нашого міста. Я би дуже хотів, щоб влада вникала в ті проблеми, які вже виникли, і виникають, і будуть виникати. Я би дуже хотів, щоб ці питання, які дуже мізерні, питання запуску басейну, не стояли так різко у наших людей, аби просто ця влада за годину могла вирішити це питання. Тим більше депутатський корпус, який сьогодні так красиво підтакає цій владі. А до людей би я би дуже хотів, щоб люди, будьте активніші, просто активність ваша, життєва активність, опозиційна до неправильних дій влади, мала свої результати. Я би дуже хотів, щоб дивилися нас, дивилися тих людей, які хочуть щось поміняти, розказують вам, показують вам, а не захищайте ту владу, яка максимально хоче у вас все вкрасти. Я дякую вам за те, що прийшли на наш ефір. Нашим глядачам, я нагадаю, це була програма «Громадський контроль». Говорили ми сьогодні про зміни, реорганізації та використання бюджетних коштів у Мукачеві. На превеликий жаль, почути думку основних гравців на цьому полі ми так і не змогли, адже вони не змогли знайти часу прийти, аби розповісти, поділитися з вами своїми планами. Тримайтесь, нехай все буде добре.